Найбільший літак нашої країни, прикрашений квітами, летить до зірок. «Українська мрія» – так називається нова поштова марка, яку презентувала «Укрпошта». До Дня Конституції України у Чернігові відбулось урочисте спецпогашення. Так, так, а ну давайте, хлопчики, дівчатка. Основою для ескізу марки став малюнок переможниці дитячого патріотичного конкурсу до 30-річчя Незалежності України 11-річної Софії Кравчук з Волині. Дійсно, малюнок, який вразив. І після конкурсу до «Укрпошти» звернулися з пропозицією випустити конверт, власне. Ну, запропонували марку, але це взагалі тематичний план, який за півтора року погоджується. І була відмова, вирішено було випустити саме конверт. Але війна. І ми втратили нашу мрію, але не втратили віру в перемогу. Тому мрія відновиться, і Україна точно буде вільна. І Україна буде достойною частиною Європи. Придбати українську мрію можна як у поштових відділеннях, так і в онлайн-магазині. У комплект із нею також входить листівка та конверт. Загальний тираж нової поштової марки по Україні становить 3 мільйони штук. Ми на область маємо не дуже багато листків, але ми змогли передати у всі наші відділення міст області. І сьогодні продаж відкрився зранку у всіх відділеннях, міських відділеннях області. Ми очікуємо приблизно десь наступний тираж, 10 тисяч листків, це десь 60 тисяч марок, бо на марочці, на листку 6 марок у нас, так? Я думаю, що всі охочі зможуть спокійно придбати цю марку. В одні руки можна купити не більше 2 маркованих аркушів, 5 конвертів, 5 листівок. Наступною в середині липня вийде марка «Доброго вечора, ми з України».